У Дрімайлівці в затопленому яру потонуло двоє братів. Мешканці Чернігівської багатоповерхівки обходять стороною власний дім. Під балконом оселилась безпритульна зі зграєю собак. Сьогодні день пожежної охорони. Що стає на заваді порятунку людей? Мисливцям за березовим соком потрібен спеціальний лісовий квиток. Чернігівський театр «Тіней» «Fireflies» презентував нову сімейну програму. Завтра у Чернігівському облмуздрамтеатрі розпочнеться перший дитячий театральний фестиваль. Добрий вечір. Вівторок, 17 квітня, і зараз на Суспільному Чернігова час для підсумкового випуску новин. Село Дрімайлівка Куликівського району у жалобі. Учора увечері там у затопленому яру потонуло двоє хлопчиків 5 та 10 років, рідні брати. Вони пішли на риболовлю, увечері мати почала шукати дітей і побачила обох у воді. Більше про трагедію розкажемо в сюжеті. Глибина яру – приблизно 1,5 метри. Влітку, кажуть жителі Дрімайлівки, невеликий ставок тут висихає повністю. О, глибина. На березі залишилася куртка, кепка та торбинка старшого хлопчика Павла Дуся. Жителі села кажуть, скоріше за все, він намагався врятувати молодшого брата Максима, який впав у воду. Милюсенький, гарнюсенький. Да. Таке воно бушеньке, як уже й дрова кололо, і піляло. І на тракторі з батьком, і з дядьком. І гнойок уже викидало. Не бачили, не чули. Ми це так думаємо, що меншенький впав у воду, а старшенький. Вон, ми бачили, як старший їздив. Вони в ряді пройшли, год рибали, лижі. Ну, хто знає, як воно зробилось, таке горе. Подія сталася вчора. Родина Дусів якраз поверталась додому з кладовища. Хлопчики попросились у матері піти на риболовлю. Старший Павло до ставка ходив часто. О 6-й годині вечора мати почала шукати хлопчиків і побачила їх у воді. Іван Вовк живе поряд. Ані криків дітей, ані звуків плюскотіння води, каже, не чули. Прибіг із сином на голосіння матері. А мати вже голосила. Як мати голосила, так я побачив. Так я гукнув свого сина, він зараз вдома. Він їх обох витягнув. Ну вже як я полапав їх обох, так не серце не билось. Не пульсу не було ні в старшенького, ні в меншенького. Багатодітна родина Дусів живе в цьому будинку. Усього 7 чоловік, 3 доньок та 2 сини. До журналістів вийшли, але говорити не захотіли. Виконуючи обов'язки голови Дрімайлівської сільської ради Петро Шило каже, родина благополучна. Батько працює трактористом, мати доглядає за дітьми. Старші дочки дві вже працюють, кінчили інститут, третя навчається в інституті. Старший син Павло ходив до місцевої школи. Вчителька Людмила Дусь на парту, за якою сидів хлопчик, поклала його зошити та шматок поминального хліба. Повірити у те, що сталося, досі не може. Робили до Пасхи, ось готувалися. Оце він, це свої риси характеру, оце він робив. В 4-му класі їх у мене навчається 4 діток. Таке лихо сталося, я не знаю. Він любив дуже природу, часто розповідав нам про природу. Поліція нині встановлює обставини загибелі хлопців. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це вбивство. У рамках цього кримінального провадження буде проводитися розслідування. Односельці зараз збирають гроші для родини. Дітей поховають завтра. Лілія Мельник, Василь Кобець. Новини на Суспільному. Акт вандалізму чи випробування часом. У Чернігові біля меморіалу слави, що на Болдиних горах, перехожі знайшли зірвану табличку із назвою пам'ятника. У поліції спростовують факт вандалізму. За словами речника міського відділу поліції Юлії Ковтун, на місце виїжджали правоохоронці, але характерних пошкоджень експерт там не виявив. Інформація про те, що на Болдиній горі лежить табличка з написом меморіалу, до поліції надійшла ще 13-го числа. На місце приїхали працівники Чернігівського відділу поліції. Експерт оглянув дане місце і зазначив, що пошкоджень спеціальних не було. Тобто можна сказати, що вона випала сама. Дана брила дуже важка і, скоріш за все, вона просто не витримала, сама випала. Поліція тримає на контролі дану ситуацію,
але кримінального провадження відкрито не було. Благоустроєм Болдиних гір займається комунальне підприємство «Зеленбуд». Саме воно реставруватиме пам'ятник. Як повідомив телефоном Суспільному начальник підприємства Роман Старіков, скоріше за все, плита з меморіалу випала самостійно через висихання розчину, яким вона була закріплена на споруді. За попередньою інформацією, табличка не пошкоджена. Вмонтувати її назад обіцяють найближчими днями. Поки ж радяться із фахівцями з будівництва, як це краще зробити. Через велику вагу плити до ремонту, можливо, залучать спецтехніку. Вартість робіт комунальники наразі не коментують. Прогнати не можна залишити. Під балконом чернігівської багатоповерхівки на вулиці Одинцова оселилась безпритульна жінка. Там же влаштувала нічліг, вбиральню і завела трьох бродячих псів. Мешканці будинку скаржаться, власну домівку почали обходити стороною. У ситуації розбирались наші журналісти. А за чим ти мусор сюди позносила? Так ти по домам у нас це все робиш, під нашим домом. У таких умовах під балконом багатоповерхівки ця жінка живе протягом двох останніх років. Місцеві знають про нову сусідку небагато. Звуть Тетяна, їй 38 років. Ймовірно, має проблеми зі здоров'ям. Спершу хотіли їй допомогти, а потім зрозуміли, що допомоги потребують і самі. Безпритульна приручила трьох собак, які почали кидатися на людей, а під балконом створила смітник. Лично на мене, на мою сім'ю, два рази бросали собаки. Тобто ми йдемо от здесь, от за площадкою обходили, да, вони вилітають і втроєм на нас. Ну, як би відбився. Вже ж немає сили з нею. Якщо вона в тому году хоч не приносила лахмоття під дом, то зараз ж вона засорила, що не можна ж прийти мимо дома. Ходить у туалет за углом. Діти бігають, все це дивляться. Ми хочемо, щоб її кудись оприділили, щоб тут не було цього бардака, щоб тут не було бомжатника, антисанітарії цієї, тому що тут гуляють діти, ось зараз на вечір поприходять, тут чоловік 100 дітей бігає. М'ячик летить туди. М'ячик летить, всі руками беруть м'ячики ці. Тобто, ну, це ж ми в 21 віці живемо, це ж не повинно бути так. Коли зрозуміли, що самостійно не впораються, люди звернулися до поліції. Правоохоронці неодноразово приїжджали до їхнього двору, але оскільки порушень правопорядку не було, безрезультатно покидали його. Коли поліцейські приїхали на вказане місце, поспілкувалися з заявницею, встановили її особу, але жінка відмовилася від будь-якої допомоги. До лікарні вона їхати не хотіла і сказала, що в неї все добре. Згідно закону України, жінку примусово ніхто не може звідти вигнати. Вона має право знаходитися там, де вона хоче. Інше питання, якщо вона буде порушувати законодавство. У поліції також додають, приймальник-розподільник для осіб, затриманих за бродяжництво, у Чернігові не працює. Його закрили як установу, що порушує права людини і обмежує свободу пересування. Ми не за те, щоб її куди-то вигнали, розумієте? Ми, щоб їй помогли, щоб їй зробили пенсію яку-то, куди-то пристроїли. Нам жалко її. Ну, в нас же, бачите, антисанітарія, в нас тут діти. Ніяких мір ніхто не прийняв. Ми просили її куди-то устроїти. Воно ж видно, що людина хвора. В її, во-первых, вона не може на ногу стати. Там проблеми, я не знаю, чи нога відморожена, чи які-то проблеми є. Забрати безхатька до себе готові в Чернігівському центрі соціальної адаптації бездомних та безпритульних. Для цього вона має пройти добровільне обстеження, лікування у медзакладі. Однак на питання, чи готова до цього Тетяна, відповідь категорична. Больницю поїдеш? Какую больницу? Во вторую. Ну а що я туди буду їхати, що недоразвитая на голову? Или что? Ногу лечить. Так тебе ж не в дурдом забирають, а в больницю. Ногу лечить. Та яка больниця? У мене нету, говорю, ні батька, нікого нету, мама, он є, вона на неї знає. Ну, що, по чому є батька? Служись на вулиці були, діти всі гуляли, а то починається. Поки наша знімальна група спілкувалася з Тетяною, місце, де вона оселилася, жителі будинку прибрали. Сама жінка пішла, проте, кажуть, її неодноразово бачили у подібних місцях по сусідству. У Чернігівському центрі соціальної адаптації бездомних та безпритульних пообіцяли взяти ситуацію на контроль і спробувати її вирішити. Ми спробуємо повлияти на благоприятний ісход цієї історії, щоб прийти в профільні заведення медицинські, щоб там спеціалісти її позаймалися. Попробуємо знайти свій компроміс, щоб уговорити її там підлічитися, тому що без її бажання ми насильно її не відправимо. Альона Макаренко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Сьогодні вп'яте в Україні відзначають День пожежної охорони. Її національне професійне свято – 17 квітня. Що стає на заваді порятунку людей? Чи вистачає техніки чернігівським вогнеборцям? Розпитала знімальна група Суспільного. Ми
45 секунд на готовність до виїзду, до 5 хвилин для прибуття на місце. Якщо рятувальники у норматив зі зборів вкладаються, то сама дорога іноді забирає зайвий час. Не всі водії поступаються дорогою спецтранспорту із увімкненими сиренами. Наші автомобілі, якщо вони їдуть з вимкненими проблисковими маячками, включена сирена, то зрозуміло, вони їдуть на якусь пригоду. Тому водіям необхідно це і звернутися хотілося б до водіїв. Якщо ви бачите, коли їдуть екстрені служби, необхідно уступати дорогу. Перешкоди на під'їздах до будівель та захаращені пожежні драбини також заважають пожежникам рятувати людей. Вкопують саме люди стовби, і це перекриває під'їзд до тієї ж саме будинку, будівлі іншої. І тому рятувальники, коли приїздять, вони не можуть вчасно, так би мовити, допомагати людям. Є проблеми і по багатоповерхівкам, це будівлі, які вище 10 поверхів, там виходи є у безпечну зону, але люди переобладнують їх під якісь складовки або ж перепланування роблять, і вони втрачають свою функцію. Ще одна проблема – застаріла техніка. Євгеній Дубина каже, що пожежних машин вистачає, проте деякі з них вже потрібно списувати. Оновлюють парк поступово. Залишилось багато ще пожежних автомобілів, пожежно-рятувальних автомобілів, які відпрацювали вже свій ресурс. Це більше 10, і є автомобілі, які відпрацювали понад 20 років, які вже давно підлягають списанню. В тому році ми отримали 5 пожежно-рятувальних автомобілів на базі шасі МАЗ, це нові автомобілі. В цьому році вже 2 автомобілі, один на базі, це пожежно-рятувальне на базі МАЗ, отримала Бобровиця, місто Бобровиця, і ще один аварійно-рятувальний автомобіль ми в цьому році отримали. Поступово надзвичайники перестають рахувати надзвичайні ситуації, проте бувають інциденти, які запам'ятовуються назавжди. Зокрема, Микола Кутній згадує про випадок зі своєї практики. В льотному училищі общежитие горіло. Тоді приїхали і з першого по четвертий етаж люди просили допомоги. Тоді спасли, витягнули другий, третій, четвертий етаж. Около 100 чоловік. Ми робили просто свою роботу і все. Однак не всі ситуації, з якими звертаються до рятувальників, дійсно небезпечні. До сотні дзвінків щодня – це хибні виклики. Батьки дають дітям телефон в якості іграшки. І діти бездумно набирають номер і потрапляють на нашу лінію. Дуже багато. Сотні таких дзвінків за день може бути. Дуже багато. Платять за роботу із ризиком для життя в середньому 6-7 тисяч. Кадрових проблем, кажуть, в управлінні ДСНС немає. Діна Вонг, Тетяна Крижева, Василь Кобець. Новини на Суспільному. На Чернігівщині розпочали збір урожаю березового соку. Цього року у його любителів мало часу. Збирання розпочалось пізніше, а завершитись може раніше, ніж зазвичай, через холодну погоду, після якої різко пішло тепло. До того ж, тим, хто хоче робити це самостійно, потрібен спеціальний лісовий квиток. Як відбувається заготівля березового соку у Берестовецькому лісництві на Борзнянщині, бачили наші журналісти. 10 днів березового соку свіжого можна летіти у космос. Дмитро Головань керує бригадою, яка збирає березовий сік у Берестовецькому лісництві на Борзнянщині. Це команда із 5 лісорубів. У сезон тиші вони тимчасово змінюють свій рід діяльності. Сік беруть з беріз, яким залишилося 10 років до зрубування. Для цього у стовбурі спочатку роблять канали глибиною 5 сантиметрів, забивають спеціальні жолоби. Сік стікає ось у такі поліетиленові мішки. Треба, щоб приблизно літрів 10-15 це за добу накапує. Тобто ми приїжджаємо вранці і починаємо зливати. От. Підходимо, знімаємо, наливаємо відра. Красивий сок, чистенький, свіженький. Міша стоїть у нас на бочці, приймає відра і заливає в трьохкубову бочку. Після того, як бочка наповниться, сік з неї помпою перекачують у молоковоз. Він і повезе сировину на один із консервних заводів, договір з яким укладено на 500 тонн соку. У Борзнянському держлісгоспі почали заготовляти сік з минулого тижня. Зараз 5 бригад назбирали 160 тонн. Цього року період сокоруху може завершитися раніше. Після тривалих холодів різко пішло тепло. Тим, хто хоче збирати сік самостійно, потрібен спеціальний лісовий квиток. Браконьєри лісівникам поки не траплялися. Значить, це виписується лісгоспом. Тут вказуються, значить, ділянки, обсяги. От.
Ну і також вартість сплати за заготівлю березового соку. Якщо там десь трохи в невеликих кількостях, то, в принципі, ніхто не звертається. У кінці сезону збору соку надрізи на березах лікують, замазують сумішю глини з вапном. Оксана Ільчук, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Королівство тіней відкрило свої двері для гостей. В обласному центрі учора відбулась прем'єра нової шоу-програми Чернігівського театру тіней «Fireflies». За словами артистів, програма розрахована на сімейний перегляд. Шоу відбулось з аншлагом. Як це було, бачила знімальна група Суспільного. В глядацькій залі облмуздрамтеатру «Аншлаг». Для деяких глядачів зустріч із Чернігівським театром тіней «Fireflies» уже не перша. В прошлом году вже ходили на таке мероприятие. Нам очень понравилось. Решили ще раз. Дехто ж тільки прийшов знайомитись з тінями. Стало цікаво такого плану пойти посмотреть. Ще ні разу не були. Ну, щось нове для нашого міста. Подивитися на королівство тіней прийшло і багато маленьких глядачів. Артисти театру кажуть, цього разу готували програму саме для сімейного перегляду. Ми вирішили, що от у нас такий жанр, який допомагає, скажімо, і дорослим, і дітям щось бачити своє. От. І тому вирішили, що потрібно, мабуть, батькам з дітками провести трохи більше часу, ніж у нас є якихось активностей в Чернігові, і тому зробили саме сімейного типу шоу. За словами артистів, готуючи шоу, вони не забули про дорослих. В кінці ми підготували номер іменно для дорослих. Для дорослих і молодежі от нашого возраста, то есть это такой ремейк современной саги, скажем так. Діти ж під час шоу мали змогу зустрітися із різними казковими персонажами. У кожної дитини він свій улюблений. Чарівник. А чому чарівник сподобався? Я люблю чарівники. Чернігівський театр тіней «Fireflies» давно відомий за межами України. Вони виступали у Франції, Німеччині, Польщі, Китаї та інших країнах. Програму «Королівство тіней» також готують для показу за кордоном. Та кажуть, дебютувати з цим шоу вирішили саме у рідному місті. Олександра Денисенко, Гордій Єрмак, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Завтра у Чернігівському облмуздрамтеатрі розпочнеться перший дитячий театральний фестиваль «На крилах мрій». До нього активно готуються, чекають на гостей із Борисполя, Києва та Харкова, проводять і фінальні репетиції вистави, яка відкриватиме фестиваль «У пошуках героя». За лаштунками побувала наша знімальна група, тож подробиці репетиції дивіться в сюжеті. Чернігівський облмуздрамтеатр щороку проводить два театральні фестивалі – «Чернігівське відлуння» та «Слов'янські театральні зустрічі». Саме зараз триває підготовка до третього фестивалю дитячого «На крилах мрій». Зараз ми подивимося, як саме це відбувається. Це репетиція вистави, яка відкриє фестиваль «У пошуках героя». Постановка прем'єрна, її представили чернігівським глядачам перед новорічними святами. Сюжет вистави відповідає назві. Брат і сестра намагаються знайти героя, який врятує їх від чорної королеви. Звертаються й до іноземців, зокрема й панди кунг-фу, так і до співвітчизника Коти Горошка. Проте наш герой зайнятий іншим. Гроші в банку зеленого горошку, Коти Горошку. До 15 січня вишить 5 етикеток від зеленого горошку, Коти Горошку. Та виграйте 100 тисяч мільйонів! Перші 10 тисяч учасників отримають гарантовані грошові подарунки. Подробиці на етикетках і на сайті kotigoroshko.com. Зараз Чернігівське Суспільне зробить те, що не вдавалося жодному телеканалу. Ми йдемо брати інтерв'ю у славетного Коти Горошка, поки мама не бачить і охорони немає. Я був колись супергероєм. Але тепер діти до мене прийшли, просять, щоб я їх врятував, а я так ще думаю, в душі щось є, знаєте, хотів би займатися цим, але мама проти. Мама хоче гроші, хоче кар'єру сину, а не рятувати когось там. Іван Трофименко у театральній студії опановує акторське мистецтво лише перший рік. Каже, роль Коти Горошка для нього – шанс показати себе. Ось мені пощастило, що Артемій, режисер, мене взяв на цю роль і просто грати, знаєте, не десь там у Баби Валі на городі з сапкою, а на головній сцені області. За лаштунками багато акторів, які, як і Іван, вперше грають у прем'єрній виставі. Дебютували у пошуках героя виконавці головних ролей – Марія Мітус та Олександра Шмурко. Маленькі актори зізнаються, іноді налаштуватися на виставу буває складно, але зазвичай їм це вдається. Буває, в нас все гарно виходить, як ми готові
і все у нас добре. Водночас важко, але й водночас легко, тому що тут дуже багато людей, які тебе підтримують і роблять цю казку разом з тобою. І це надає позитиву, і ти йдеш далі грати виставу. Знижок на вік акторам не роблять. Вони мають відчути, що таке бути актором, тому що в дитинстві багато хто мріє бути актором, зніматися в кіно, виходити на сцену. Думаю, що це от з цього і складається життя актора, що він виходить, отримує оплески, квіти, ну там ще текст вивчить. Насправді це 90% зусиль, праці, якихось сумнівів, страждань, це все лишається поза очима глядача. У виставі задіяні 6 дорослих акторів, розповідають, іноді самі вчаться у молодших колег. Часом буває, що актори приходять в театр як на роботу. Діти завжди це роблять для себе, з захопленням, задоволенням, так я б сказала. Для них це просто свято, от подивіться на них. Це дуже чудово, дуже чарівно, від них заряджаєшся постійною енергією, це дуже круто, в хорошому настрої. Да, от так. 18 квітня двері драмтеатру відкриються для юних глядачів та їх батьків. Наша знімальна група також буде там, тож ми сподіваємося, що ви поділитеся із нами враженнями. Діна Вонг, Євгеній Добня. Новини на Суспільному. Наша знімальна група буде всюди, де є новини, і розповідатимемо про них вам. Завтра починаємо з 7:30. З Діною Вонг не пропустіть.